Уже восьмий місяць Україна протистоїть повномасштабному вторгненню на територію. Попри те, що Київському регіону вдалося дати відсіч окупантам, небезпека чатує на людей і тут. Загроза провокацій та ракетних обстрілів з боку нікуди не поділась, наголосив на цьому голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. Тож, каже, Київщина продовжує працювати над обороноздатністю області, допомагати бійцям і територіальній обороні. Жителів регіону він закликав не ігнорувати сигналів повітряної тривоги і дотримуватись заходів безпеки. Окремо прошу не забувати про комендантську годину. Нагадую, в області вона діє з 23-ї вечора до 5-ї ранку. Комендантська година запроваджена не просто так. Тому прошу ставитись до цього серйозно та дотримуватись всіх обмежень. Це пов'язано з вашою безпекою. Загрози та провокації від Росії нікуди не зникли. Також небезпечними залишаються десятки гектарів нерозмінованих територій. Рятувальники обстежили всі населені пункти, проте ліси, поля та інші великі території ще в процесі розмінування. Будь ласка, звертайте увагу на розпізнавальні знаки. Ходіть там, де ще не були сапери.